Одя, я дуже тішуся, що ми з тобою зробили гарну роботу. Дякую. Завдяки тобі більшість статей в другому томі серії книг «Дитинство Тернополя» про людей та людисок. Ми дали світу дуже густу книжечку про тернополян, якими, я думаю, ти підтвердиш мої слова, треба пишатися. Так, ну я дякую тобі, бо без тебе би воно би так лежало, я думаю, ще. От, ну я стараюся писати саме про людей. Якось так до людей більше тягне, як до людисьок. От, але, ну що скажу, добре, що воно вийшло. Воно родилося довго. Воно... Я скажу, що мої статті, вони і вилежалися вже. Так. Скільки ти писав їх? Ну, перші, напевно, почав писати десь в 10-му чи в 11-му Ого. Році. Тобто їм вже 9-8 років. Добре належалися. Вже дорослі діти. От, вони перші якісь варіанти декотрих з них, навіть ну, доброї частини з них, вони виходили. От, а потім вони лежали, а потім я їх ще доробляв завдяки поштовху своєму. От, я думаю, що добре, що воно вийшло, бо ті люди довго мовчали. Тернопіль має ким пишатися? Має, має. Я думаю, ми дуже часто забуваємо про те, що людина є головною цінністю. Ми говоримо про будинки, говоримо про гроші, про погоду, про що хочете, а про людей мало. Ми не цінуємо тих людей, які живуть. А коли вони вмирають, ми їх часто забуваємо. І вертаємо через 100 років, 200 років. Ми... Я не скажу, що ми не розуміємо людей. Ми їх не цінуємо. То в нас така хвороба є трохи. Що так стається? Так було все? Що так стається? В якомусь із європейських опитувань, про... в якому були залучені українські матеріали, було сказано, що українці, от сучасні, оті пострадянські такі, так, я не хочу вживати слово «совкові», вони вийшли з Радянського Союзу, але ще не зайшли в свідомий громадянський світ. І вони страждають на інфантильний меркантилізм. Тобто я і гроші. Ну, якось воно вже так трошки змінюється. Але той період, поки були я і гроші, поки нам всього бракувало, ми про людей не думали. Ми тільки вертаємо їх. І, ну, я думаю, добре, що вертаємо, але дуже зле, що ми про них забували. І якби ми про них пам'ятали тоді, коли ми росли до того етапу, доки ми тепер, де ми дійшли тепер, ми би були іншими. Я думаю, що ми би були кращими навіть. Може, ми ще, ну, я сподіваюся, я вірю, що ми станемо кращими. І треба чути тих людей, які до нас... Вони старалися, вони були людьми, людиськами, дехто був водночас і людиною, і людиськом. Але вони були. Ми не можемо, ми не маємо права їх викреслювати. Так само, ми не маємо права викреслювати так, наприклад, цілий пласт тих священиків галицьких, які тут служили, які тут жертовні були, будинки яких тепер зруйновані, як Симбая, наприклад. Ми не маємо права забувати того самого Тарновського, якого викреслювали з історії. Який насправді так. Іваном був, а не Яном. Водночас ми можемо... Ми не маємо права забувати, що і в Тернополі плакали деякі люди за Сталіном. Вони нікуди не поділися були. От. То був такий світ, який був замкнутий. Тернопіль тепер інколи нагадує такий собі, знаєте, маленький Париж загулінковий. Ти кажеш, що ми тут як в Парижі сидимо під баян. Так, от, гармой під баян. Та. Але він був таким не завжди. Ми багато втратили. Щоб розуміти, що ми втратили, і вернути те краще, бодай в уяві, в душах, з якесь таке, щоб нас формувало ліпше, треба чути, дослухатися, і то є нагода. Ця книжка є нагода. Ви бачите, вона така груба трохи вийшла. От, ну, але то не писалося швидко. Тут є кілька авторів. Це дуже добре. Книжки, в яких є кілька авторів, я вважаю, вони багатші. І там навіть... кілька світоглядів, які взору, всього. Там навіть, я не скажу, що стилів різних, але наближень до людини і підходів до людини. А тому запрошую всіх в бібліотеку-музей, неділя, 14-та година. Приходьте, поговоримо про людей і людисьок. Файно. Скажи ще трошки детальніше тим, хто не знає. Хто тобі найбільш пам'ятний? То є збірка публікацій твоїх про людей, про тернополян. Що найбільше зачепило? Що найбільше зачепило? Є публікація, яка тобі рідна. Ти, наприклад, про старожитності казав, мені дуже подобається. Мені подобається, я не скажу, що одна. То так само, як мене інколи колись книжку про замки написав, питали, які замки найбільше, який замок найбільше подобається, як казав Кудринці, так щоб, ну,
Відчепились. В позитивному розумінні. Ну, а так, щоб не я відчепився, так, щоб, а так, щоб щиро. Так, щоб щиро. Ми тут просто в особливому місці дуже. Сасовери з боку і гімназія. Мені подобається розповіді про долю Шедловської. Мені подобається розповіді про юдейські старожитності. Оці. От такий загублений пласт. Подобаються тернопільські фотографи, які починали ту фотографію. Якщо отут в мене катедра, там вулиця тернопільських фотографів, пасаж Адлера. Так, мені подобається те, як описував Тернопіль Йосип Світлий. По тій книжці, до речі, яку він, пан Вадим мені тоді здарував. Людяно, в споминах. Я в своїй публікації так. Згадую. Він людяно, він як людина пережив той Тернопіль в собі. Він відкрив його. Це приємно. Причому, що Йосип Світий, треба сказати, був прагматиком і не схильним до сентиментів. А Тернопіль він гарно описав. Зачепив. Та, тобто зачепило. Бийзим. Особливо дуже цікаво Бийзим. Я про нього кілька разів вже писав, читав. Ну, людина була людиною. Була людиною. З таких людей, які були, як то сказати, проїздом у Тернополі. Мені Гнатюк близький, Володимир. Настільки жертовна людина, настільки багато він зробив, і в Тернополі, і з Тернополем він пов'язаний. А потім його бах забули. Треба вертати. Причому на Новому Світі досі там є і меморіальна дошка. Але найбільше, я би сказав, ну і то би було дивно, якби я цього не сказав, мені Лучаківські близькі. Та родина, яка виросла, вона під Тернополем, але вона росла з Тернополем. Кілька поколінь. І не тільки ми знаємо Володимира, дехто вже й не знає Володимира, каже, хто це такий. Але в нього ж були сестри. Одна з них книжку написала. «Галицька кухня, як варити і пекти». Та, я маю почитати. Печи. От, тобто, там один з рецептів задусити два голуби починається. Дуже по-теплому, по-людяному задусити. Так що, Лучаківські варті уваги. Їх треба ще відкривати і відкривати. І мені буде важко зупинитися на одній людині, як ви вже, напевно, зрозуміли, але історія – то завжди такий процес. Безкінечний. Безкінечний, так, і багатовимірний. Не треба боятися цих слів, просто треба шукати в ньому стрижень. А в Тернополі стрижнем були люди. Особливо це важливо, тому що в 44-му історичного міста що? Під нуль не стало, все збили. І то, що писали, що там хто винен, як винен, то не важливо вже це. Винні. Але просто сам факт, що воно все знищено. А тому в нас лишилися люди. Я думаю, то є шанс розуміти людей. Не кам'яниці, не підземелля, людей. А людей, які то все творили, які наша головна цінність. Про них треба пам'ятати. Скажи мені наостанок, ота фраза Франка, що Тернопіль – це місто, яке треба покинути. Ота правда? Та є так. То, оце, і це тут корениться трошки те, що ми зачепили на початку, що в нас людей за життя не цінують, а коли там ви, Барвінський, син Лучаківського, вони не знайшли себе в Тернополі. І багато-багато тернополян, які, ну, я не скажу, їх виштовхали, декого, може, і виштовхали, але, знаєте, ігнор – це не найкраща політика для міста. Ігнор людей, які щось хочуть зробити. Людей, які щось хочуть зробити, які активні і роблять щось, треба цінувати. Вони підуть, вони себе реалізують. В Америці. Книжка Леонтини, до речі, вже по її смерті стала бестселером в Америці серед українських емігрантів. Фантастика. Та, її додавали до газет в бонусі, як то купувати можна було. А Барвінський що зробив? Він довго жертовно працював в Тернополі, стільки зробив. Але він себе знайшов все-таки у Львові. Яким він став? Син Лучаківського в Тернополі, ну, не жив. І багато-багато-багато інших людей, якими ми можемо пишатися. Ми, от, мусим. Алея зірок. Ким? Кажу, мусимо писатися тими людьми. Алея зірок. Я не буду чіпати Алею зірок. Мені жаль, Пріцак. Що навіть пані Любомира Бойцун вже багато не знає, хто то. Мирян Пріцак. Не знають люди, але ми будемо поправляти то. Покажи, будь ласка, наостанок, от кодинку. Діонізій Шолдра. Так. Ти задоволений? Я дуже задоволений, що саме це. Остання його робота. Оте його роботи, це, я так скажу, в нього доля була поламана. Він малював ті поламані дерева. Ну, от ми якраз про самотня таких людська людей. Доля. Так. Я не скажу покинута, але
занедбана, зламана. То є і доля Тернополя трошки. А ми можемо це виправити? Обов'язково. Все, до зустрічі на презентації.